Електротехнічні працівники КП «Харківський метрополітен» виконують обслуговування та ремонт електрообладнання на тяговій підстанції Т4. Як повідомив начальник групи підстанції служби електропостачання метро Євгеній Семенікін, ця підстанція передає електричну енергію рухомого складу, живить знижувальні підстанції, які своєю чергою забезпечують електроенергію станції «Індустріальна», «Тракторний завод» імені Масельського, «Армійська», «Палац спорту» та «Турбоатом». Керівництво підземки поставило завдання забезпечити надійне та якісне електропостачання рухомого складу, електропоїздів та інших споживачів електроенергії метрополітену. 5 комунальних підприємств Харкова – «Шляхрембуд», «Міськелектротранспорт», «Харківські теплові мережі», «Харківводоканал» та «Харківблагоустрій» отримали дозвіл на укладання угод фінансового лізингу. Відповідне рішення було ухвалене на позачерговій сесії міської ради. Як повідомила директор департаменту по взаємодії з міжнародними агенціями та фінансовими установами Ольга Дем'яненко, техніка купуватиметься за програмою Міністерства розвитку громад та територій, за якою місцеві бюджети можуть отримати з державного бюджету 20% від вартості одиниці техніки субвенцію для авансового платежу на умовах лізингової програми. Це унікальна нагода для комунальних підприємств придбати необхідну спецтехніку. У парку Горького підготували низку новорічних свят. Як там повідомили, проведення заходів, присвячених Новому року та Різдву, розпочнеться 25 грудня і триватиме до кінця зимових канікул 9 січня. Цими днями на гостей парку чекають виступи артистів, дитячі програми, творчі майстерні, дискотеки. Так, 25 грудня відбудеться церемонія запалення вогнів на головній ялинці та відкриття будинку Діда Мороза. Цього дня пройдуть новорічні вистави «Аліса в дивосвіті» та «Снігова королева». Театралізоване відкриття ялинки розпочнеться о 18:00 із піротехнічно-вогняного шоу колективу «Пантера». Після цього пройде концерт гурту «Якось так». І на завершення – молодіжна дискотека.